Журналісти Прикарпаття продовжують пізнавати край завдяки прес-турам, згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації. Цього разу представників засобів масової інформації дивувала Тлумаччина. Деталі у репортажі. Прекрасний Тлумацький край зустрічав журналістів з усієї області гостинно і щиро, запашним короваєм, пісенними композиціями біля пам'ятника Тарасу Шевченкові. І не лише чудовими мистецькими дарунками, неперевершеними сувенірами, солом'яними брилями, прикрашеними різнобарв'ям квітів, справді здивував журналістів. Та як з'ясувалося пізніше, дива цього дня лише розпочиналися. Усе найцікавіше було попереду. Делегацію очолили голова Тлумацької райдержадміністрації Василь Сенів, голова районної ради Михайло Вишневський. І вирушили у своєрідну екскурсію, першим пунктом якої стало товариство з обмеженою відповідальністю «Скло-ресурс». Основними напрямами діяльності підприємства є виробництво склопакетів, фасадних архітектурних скляних систем, металопластикових та алюмінієвих вікон і дверей. Технічне оснащення підприємства дозволяє виготовляти склопакети складних геометричних форм із використанням найсучаснішого скла завдяки налагодженій лінії австрійської компанії «Лісек». 2011 року ми представлені на Прикарпатті в місті Тлумач. На сьогоднішній день є одним із лідерів по виробництву склопакетів, по виробництву вікон, металопластикових, алюмінієвих, по виробництву скляних фасадів. В тому числі з літа цього року ми займаємося гартуванням скла, що зараз дуже необхідно і дуже модно є в сучасних архітектурних формах. Зроблено акцент і у сільському господарстві. Товариство з обмеженою відповідальністю «Штерн Агро», село Грушка – перспективний приклад його розвитку. Тут розташовані три ангари ємністю 1000 тонн, два піднавіси площею 800 метрів квадратних для зберігання техніки сільськогосподарської та ґрунтообробної іноземного виробництва. У користуванні 4198,3 гектара сільськогосподарських угідь, під господарськими будівлями і дворами 8,3 гектари. Загалом у районі працює 50 підприємств агропромислового комплексу, продукцію яких цього дня журналісти мали змогу не лише наочно споглядати, а й споживати. Сьогодні у черговому престурі нас дивує Тлумаччина. Та ще як дивує. Ось подивіться тільки, скільки дарів тут є. Прекрасний край. Продемонстрували масмедійникам цього дня підприємство «Троянські гіпси». У 2006 році підприємство отримало ліцензію на геологічне вивчення Троянського родовища, а у 2008-му – ліцензію на право добування гіпсу, що і є його основним видом діяльності сьогодні. Ми є філіалом французького концерну Saint-Gobain, який є провідним виробником будівельних матеріалів у світі. Концерн дуже великий, був заснований в 1665 році міністром фінансів Людовіка XIV задля виробництва скла, які вони використовували в Версальському палаці. Тобто за цей шлях більш ніж 300 років вже існує компанія, виробляє будівельні матеріали, один із яких – це гіпсокартон. В гіпсокартонному підрозділі в нас працює десь 12,5 тисяч людей. Працюємо в 64 країнах світу. Цей кар'єр, який ви бачите, був відкритий у 2010 році. Тут було створено 20 нових робочих місць. Податки, які ми сплачуємо до місцевих бюджетів за два останні роки, це приблизно 1,5 мільйона гривень. Плюс у нас дуже гарний є діалог з місцевою владою, вони нам дійсно допомагають. Дуже дякую Сенєву Василю Івановичу. І ми працюємо також на соціальні проекти району. Стали журналісти свідками відкриття новоспорудженого сучасного спортивного майданчика зі штучним покриттям за сприяння місцевої влади і громади у селі Обертин. У цьому ж таки селі представники засобів масової інформації мали змогу ознайомитись із роботою народного дому, оцінити таланти народних умільців на виставці робіт. Відвідали й медзаклад Обертина, районну лікарню, де у перспективі планується реконструкція центру реабілітації для дітей-інвалідів. Окремо хочеться виділити іще один соціальний об'єкт Тлумаччини – стаціонарний відділення для постійного проживання одиноких непрацездатних громадян у селі Петрів, де мешкає 28 одиноких громадян, які забезпечені цілодобовим медобслуговуванням, житлом з усіма необхідними зручностями, чотириразовим харчуванням.
Ну, на даний час у нас черга, весь час люди постійно є. Проживають в основному люди, ну, які лишилися без опіки пенсійного віку, ну, в основному вже після 60 років. В основному більшість з них хворих людей. Є такі, що не можуть рухатися, що ми доглядаємо їх, лежачі є. В кожній кімнаті свій санвузол, душова, в кожній кімнаті. Живуть по три чоловіка, два-три чоловіка в кімнаті, телевізор. Ну, усі умови. Харчування ми забезпечуємо 4 рази в день. Чесно кажучи, вигляд та умови у стаціонарному відділенні розвіяли стереотип, сформований щодо дії аналогічних закладів. А відтак на журналістів очікувала незабутня подорож – родзинка Престуру, тлумаченою сплав Дністровським каньйоном. Є на Тлумаченні чудовий куточок – Дністровський каньйон. Справді, переконаєтесь у цьому, якщо побуваєте тут. Краса незбагненна. У цьому ми змогли переконатися, здійснивши сплав Дністровським каньйоном. Щоб передати враження, отримані під час сплаву, слів замало. Вони незабутні. Навколо водний простір, доверху скелясті підйоми, що потопають у зелені, неначе міняться, вилискуючи на сонячному промінні. Каньйон Клондайк для туристів. Тут же, як кажуть, два в одному – і гори, і море. Неоцінений потенціал туристичної галузі. Це розуміє й очільник Лумацької райдержадміністрації Василь Сенів. Тому, акцентуючи на пріоритетах розвитку краю, виокремлює важливі напрями роботи. Виконання дохідної частину бюджету по нашій економіці, по розвитку нашому. Ми зупинилися на питаннях сільського господарства. Це є для нас саме превентивна галузь, можна сказати. І на сьогоднішній момент ми задоволені тим, що практично вся земля наша обробляється. Хоча в цьому напрямку у нас є проблеми. На жаль, ми не можемо тішитися переробкою, на жаль, ми не можемо тішитися тваринництвом. Нам є над чим працювати. У нас є дуже багато таких ідей щодо реалізації в садівництві і так далі. Я думаю, що наступний рік для нас буде переломним якраз у вирішенні оцих трьох проблем, які я тільки що назвав, частині сільського господарства.